Удосконалення послуг з догляду за здоров'ям в соціальних закладах – транскордонний проект у двох регіонах України і Словаччини – Закарпатті та Кошицькому краї. Вже як рік реалізується за європейські кошти. Мета – покращити здоров'я клієнтів закладів соціальних послуг. У нашій області це Центр соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір», що 19 років функціонує в Ужгороді і охоплює 5 тисяч осіб з інвалідністю, проте потребуючих допомогу набагато більше. Наша задача як центру нашого реабілітації – залучення людей з інвалідністю до суспільно-корисної праці. Тобто ти захворів, ти покращив своє здоров'я, не лежиш, не ниєш, не плачеш, не падаєш в стрес, в депресію, йдеш, піднімаєшся, я можу і ти можеш, показуємо приклад. Повірити в свої сили, повірити в те, що все можливо, що ми можемо, якщо хочемо. Ще один партнер проекту – управління міжнародного співробітництва та інновацій Ужгородської міськради, завдяки якому вдалося покращити матеріально-технічну базу установ, причетних до надання реабілітаційних послуг в Ужгороді. В рамках цього проекту отримують певне технічне обладнання в залежності від специфіки діяльності того чи іншого центру. Сучасна така потреба допомоги людям з інклюзію, тобто розвиток і підтримка, вони вкрай важливі. Різноманітні тренінги, семінари, консультації, заняття, зустрічі як виїзні, так і онлайн, адже під час карантину це актуально. А також обмін досвідом, мотиваційні відеоролики. Різні форми проведення заходів практикують, аби вплинути на відношення людей з інвалідністю до самих себе, покращення їх фізичного здоров'я та психологічної стійкості. Провели психологічні тренінги в трьох районах Закарпаття. Це був Свалявський, Мукачівський, Ужгородський. Всього ми хочемо залучити в рамках проекту людей з інвалідністю, наших клієнтів з усього Закарпаття, тобто з кожного району Закарпатської області. На жаль, через карантин були трошки обмежені, да, в тих планах, які ми хотіли робити, але сподіваємося, що ще зможемо втілити далі це в життя. Інвалідність – це не вирок. Якщо один зміг, то й інші зможуть. Такий девіз реабілітаційної роботи, яку вдалося активізувати та вдосконалити у Закарпатті завдяки проекту. Розрахований він аж до 31 жовтня 2021 року, тому у планах ще багато корисного.